Усім доброго хокейного дня. Ми з вами у Києві на арені Шалет, де зараз має стартувати матч української хокейної ліги Парімач регулярного чемпіонату між крижаними вовками та білим барсом. Чуксюк, Володимир, кидок, бік воріт, рикошет, підбір шайби є, ще одна передача, дуже хороший білий барс таки забиває. За 5,5 хвилин до завершення першого періоду білий барс реалізовує цю більшість. Можливість розкатали суперника, такі хороші поперечні передачі злож воріт Петленка, і пасу на п'ятак не було. Вовків у цьому матчі, барси не опустяться на сходинку нижче. Ще одна спроба, перекидається, такий стає рахунок 2-0, але так у них закинути. Давайте дивитися повторі. Цей момент благий. Благий тут із першої спроби, також із другої. Фроленко повернеться до гри. Передача до Бабинця. Зано він приймає шайбу, підробляє ключкою. Хороша ще одна передача на Симчука. І Симчук забуває після передачі Сергія Бабинця. Бачимо, що команда з Білої Церкви реалізовує таки цю більшість буквально за 16 секунд до завершення цього часу. Тож на другу сходинку. Так, і зараз має шанс забезпечити цей відрив Микульчик. Що робить Микульчик? Це просто диво. Шанси раніше. Передача пішла від партнера Микульчика. Той споміж усіх суперників та партнерів, які були на шляху. Бувають в власній зоні. Передача така дуже сильна. Через борт пішла Владислав Куцевич. Підбирає шайбу. Куцевич сам на сам виходить. Куцевич 4-2 робить рахунок. 4-1 перепроти. Дивитися. Куцевич підібрав шайбу поміж двох суперників. Звільнився з-під цієї опіки. Там Привалихін уже падіння практично, ну, просто намагався цю шайбу відібрати на тиждень, і у декого, можливо, такий валізний настрій, але не у Романа Благого, який забуває п'яту шайбу для своєї команди. Катали дуже добре, так от видно, що вовки насправді не дограли тут до кінця. От таке враження, що підопічні Руслана Борисенко цей іспит не складають. Хоча зараз ще один момент може бути, і стає рахунок 6-1 зрештою. При двох асистах, які він також має у складі своєї команди. За хвилину до кінця 6-1.